Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Стоп корупція, запобігти злочинній діяльності. Відзвітували юридичні питання. Зекономити кіловати протиправно та шкідливо для здоров'я. Відвідали Закарпаття, День угорської культури. Західний рівень життя – західний стиль управління, і шлях до нього непростий та болючий. Про найближче майбутнє України, нові виклики і шляхи до економічних перемог бізнесмени і політичні лідери з усього світу говорили на міжнародному форумі у Давосі. Раз на рік швейцарський Давос стає центром скупчення світової еліти. Обговорити актуальні виклики, провести важливі неформальні зустрічі – сюди з'їжджаються політики, бізнесмени, економісти та меценати. В Україні тут є окрема платформа – так званий сніданок. І основні страви на ньому – стратегії і неординарні рішення актуальних проблем. Головний спікер – глава держави, який переконує, попри заяви популістів, триматиме курс на реформи. Зараз у нас величезна загроза популізму. Ті, хто хочуть зрозуміти, що значить заявляти, що в нас буде фіксована ціна нижче ринкової ціни на певний продукт для людей, це саме те, що Чавес і Мадуро робили в Каракасі, в Венесуелі, і який рівень життя цих людей ви легко можете побачити по телебаченню. Ми хочемо побудувати здорову західно орієнтовану економіку. Ми не хочемо повертатися до стилю централізованого управління економікою. Я думаю, надзвичайно важливо, західний рівень стандартів життя вимагає західного стилю економіки. Немає іншого шляху. За два дні у Швейцарії президент встиг вже зустрітися з керівництвом Китаю, Німеччини, Бразилії, Польщі, Швейцарії, Іспанії, Хорватії, Литви, Бельгії, Вірменії та ще з добрим десятком очільників впливових міжнародних організацій взяти участь в кількох міжнародних платформах. Переконує, весь цивілізований світ підтримує Україну і розуміє, що агресія проти неї – виклик для всіх. Багато хто досі не робить висновків і полюбляє казати про те, що мир в Україні прийде незабаром. Це ще одна популістська обіцянка. Для миру достатньо класнути пальцями, мир на порозі. Для миру достатньо постукати в двері Путіна, попросити та одразу його отримати. Погані новини в тому, що на порозі не мир, на порозі агресор. І ми маємо бути готові до злагодженої відповіді. Україна погодиться на мир, оснований лише на національних інтересах і міжнародному праві, підкреслив Петро Порошенко. І заявив, Київ більше ніколи не прислужуватиме Москві. Моя позиція як президента – ніколи не проявляти милосердя до агресора. Ми були милосердні, це принесло лише один результат – Радянський Союз. Україна не буде слугою нікому, інакше вона не виживе як суверенна незалежна держава. Підсумок цьогорічного форуму для України – норвежці, французи та Європейський банк реконструкції та розвитку вирішили вкластися в крупний енергетичний проект. І ще низка інвесторів влили свої кошти в спеціальний інвестиційний фонд. Станом на сьогодні в ньому вже понад 200 мільйонів доларів. Ці гроші підуть на реалізацію економічних проєктів. Президент підкреслив, лише розвиток економіки, а не порожні обіцянки, зможуть реально збільшити доходи українців за наступні кілька років. На Закарпатті прикордонники разом з військовою прокуратурою знайшли холодну та вогнепальну зброю, засоби зв'язку, валюту та тютюнові вироби. Обшуки проводились 24 січня по 13 адресам підозрюваних, а саме у Діловому, Костелівці, Солотвині, Нижній Апші та Урахові. За попередніми даними, наразі вилучено в будинках підозрюваних 11 ящиків цигарок без акцизу, бойовий пістолет, два травмати та понад 50 тисяч доларів. Спецоперація проходила із застосуванням спецтехніки, а також тимчасовим блокуванням руху певними вулицями та ділянками траси Мукачево-Рогатин. В Ужгороді затримали чоловіка, котрий з хабарем прийшов до відділку поліції. Ще в грудні 2018-го ужгородським відділком поліції було розпочато кримінальне провадження за крадіжку. Підозрюваним виявився 25-річний раніше судимий місцевий мешканець. Йому загрожувало до 6 років позбавлення волі, тож зловмисник вирішив спробувати уникнути покарання. У розмові зі співробітником кримінальної поліції, старшим оперуповноваженим, він пообіцяв передати йому винагороду – 1000 доларів США, щоб поліцейський допоміг зам'яти справу. Домовлятися із злодієм правоохоронець не став, а про корупційну провокацію повідомив керівництво. До кабінету старшого лейтенанта поліції наступного разу підозрюваний у крадіжках прийшов з частиною від обіцяної суми. Відразу після передачі коштів правоохоронцю злодія хабородавця затримали. Запобігти та побороти злочинну діяльність. На закарпатських рубежах з сусідніми державами триває антикорупційний тиждень «Кордонне місце для корупції». Які заходи проводяться для подолання хабарництва на кордонах, дивіться у сюжеті. Хабар – це зло. Під таким девізом прикордонний мукачівський загін розпочав антикорупційний тижневик «Кордонне місце для корупції». Кожен громадянин має пам'ятати про те, що хабар – це є злочин. І за нього неодмінно буде
покарання. Серед прикордонників постійно проводять роз'яснювальну роботу щодо відповідальності за протиправну діяльність. Інспекторам роз'яснюють, як треба реагувати у випадку пропонування хабаря. У нас є чіткий алгоритм дій, по якому вони діють. Це все фіксується на фото, відео, викликається Національна поліція, складаються документи і відповідно потім вже займається Національна поліція даним громадянином. Для боротьби з хабарництвом на рубежі подорожуючим роздавали інформаційні флаєри про відповідальність за неправомірні дії та номери антикорупційних ліній. Як діяти у випадку, коли хтось вимагає хабар, там вказані усі контактні дані, куди звернутися, аби негайно відреагувати на той чи інший протиправний прояв. Прикордонники зізнаються, такі антикорупційні заходи дають свої плоди. Спроб підкупів стало значно менше. Протягом останнього місяця нарахували 5 випадків відмови зеленими беретами від неправомірної вигоди. Про позитивний вплив таких протидій корупції говорять і самі громадяни, які перетинають кордон. Так тут такого нету, щоб просили би такі хабар або щось такого. Я не чув, вже тут їжу давно, щоб ніколи такого не случайно, мені не случило, воно не попало. У нас нічого такого заборонених речей нема. Раптом тут що в нас, що може бути, це от черга. Нічого нікому не пропонуємо і нам не пропонують. Такі заходи здійснюються систематично і на всіх пунктах пропуску, говорять у прикордонній службі. Адже таке виховання антикорупційної моральності здатне підрубати корінь хабарництва і допомогти Україні вийти на шлях соціального прогресу. В свідомості кожного громадянина має залишатися одна єдина думка про нетерпимість до хабарів і про те, що будь-який хабар – це зло. Дай Боже, щоб Україна була без корупції і без хабарів. На Закарпатті правоохоронці відкрили кримінальне провадження за несплату жителям Ужгорода податку. Слідство встановило, що ужгородець не доплатив державі понад 1 мільйон гривень. Чоловік не сплатив частину боргу перед банком. Наразі слідство у справі завершили. Не подав декларацію до податкової установи і, відповідно, йому було не нараховано суму податкових зобов'язань, яка склала більше 1 мільйона 100 тисяч гривень. Його дії кваліфіковані за частиною 1 статті 212 Кримінального кодексу України, тобто умисне ухилення від сплати податків. Керівництво Головного територіального управління юстиції в Закарпатській області та регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги прозвітувало про результати роботи у 2018 році. Так, за рік працівники управління провели майже 1500 правосвітних заходів, якими охопили понад 68 тисяч осіб. Більше про діяльність роботи дивіться у сюжеті. За цькування у школі відповідальність нестимуть і вчителі, і батьки. Закон, який передбачає адміністративну відповідальність, уже набув чинності. Це вперше введено таке поняття як булінг, про який довго замовчувалося. Щоб убезпечити дитину від цього явища та довести його, необхідно заявляти до поліції. Якщо буде встановлено факт неналежної роботи безпосередньо педагогами, то це є і дисциплінарна відповідальність звільнення із займаних посад. Відповідно, так само, в першу чергу, це має бути публічним і права не повинні порушуватися нікого. Так само, як і дітей, так само і права вчителів. Ще один закон, яким захистили права дітей – це процедура стягнення аліментів. На батьків, які ігнорують сплату коштів на дитину, накладають штрафи від суми заборгованості, їх обмежують у виїзді за кордон, а також у праві користування автомобілями та зброєю. Вже з початку поточного року набула чинності ще одна постанова. Збільшення розміру аліментів на утримання дитини, а саме введення поняття рекомендованого мінімального розміру аліментів, які починаючи з 1 січня поточного року на дитину віком до 6 років складає 1626 гривень і відповідно на дитину віком від 6 до 18 років складає 2027 гривень. У справі дорослих найчастіше до Центру безоплатної вторинної правової допомоги звертаються з соціальними та сімейними проблемами – земельного та спадкового права. Торік до Центру долучилося ще кілька десятків нових адвокатів, що значно покращило якість захисту прав українців у судах, каже Попадюк. Потерпілому кримінальному провадженні внаслідок ДТП, який став інвалідом першої групи, суд присудив 60 тисяч гривень відшкодування завданої моральної шкоди. Допомогла учаснику АТО, який є потерпілим у кримінальному провадженні, відсудила 38 тисяч за завдану моральну шкоду.
Ну, а найпопулярнішими проектами серед населення – це, звісно, шлюб за добу. Ним минулого року скористалося понад 500 пар. Населення активно практикує онлайн-консультації щодо питань державної реєстрації актів цивільного стану та проставлення апостилю. Діє також комісія з питань розгляду скарг Держреєстрації. До нас подано 16 скарг та 86 звернень з питань державної реєстрації. Крім того, на гарячу лінію з розгляду скарг надійшло 63 звернення. Як відомо, в Ужгороді у 2018-му запрацював сервісний центр Open Space. Однак цього року зручні центри з'являться і в інших регіонах Закарпаття. Автівку, яку викрали, ще у 2017 році виявили на пункті пропуску «Лужанка». Як розповіли у прес-службі прикордонників, перевіряючи машину, спрацювала база даних Інтерполу. Вона й показала, що Ауді знаходиться в міжнародному розшуку. Водієм автівки виявився 46-річний громадянин Угорщини. Прикордонники одразу повідомили Укрбюро Інтерполу у місті Києві і передали авто співробітникам Нацполіції. Поліцейські Ужгородщини та Іршавщини розкрили 4 майнові злочини. Так, в Ужгороді в одній з крамниць чоловік вкрав з каси 6 тисяч гривень. Крадієм виявився 26-річний місцевий мешканець. Також дільничні офіцери Ужгорода встановили особу, яка з вітрини продуктового магазину вкрала пляшку дорогого алкогольного напою. Злочин зафіксували камери відеонагляду. З підвалу жителя Ужгорода вночі викрили велосипед та електропривід. Загальна сума збитку склала близько 15 тисяч гривень. Працівники кримінальної поліції Ужгородського відділу встановили, що крадіжку скоїв 25-річний мешканець села Галочі на Ужгородщині. Ну і в місті Іршава працівники кримінальної поліції встановили особу, яка з гаманця односельця викрала гроші. Крадієм виявився 54-річний мешканець села Брід. Більш ніж половина жителів Закарпаття не були за кордоном. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного в області фондом «Демократичні ініціативи». 28% закарпатців заявили, що думають поїхати з країни, але лише 4% відповіли, що роблять для цього певні кроки. Опитування також показало високий рівень міграції серед населення Закарпаття. 23% опитаних відповіли, що їхні рідні, близькі та друзі виїхали на постійне проживання за кордон. Ще 44% респондентів сказали, що їхні рідні, близькі та друзі виїхали за межі України на заробітки на тривалий час, а ще 54% – що виїжджають на роботу на нетривалий час. Лише 25% закарпатців відповіли, що ніхто з їхніх близьких не виїхав за кордон на місце проживання і не працює за кордоном. Закарпатська обласна служба зайнятості розробила нову послугу. Ще у листопаді 2018-го створено новий відділ організації рекрутингу та партнерства у сфері зайнятості. Рекрутери вивчають та підбирають резюме шукачів роботи з різних джерел, проводять співбесіду з кандидатами, при необхідності пропонують їм пройти тести. Згодом за результатами такого відбору відбирають фахівця та направляють його для співбесіди для роботодавця. За недовгий час роботи рекрутерів опрацьовано понад 1000 резюме та за результатами співбесіди працевлаштовано 80 осіб. Капітально відремонтували на черзі будівництво нової котельні. Завдяки підтримці чеських партнерів дошкільний навчальний заклад Великого Березного «Берізка» отримав нове життя. За останні 2 роки тут поміняли дах, утеплили фасад, закупили нові меблі. Ну а торік поміняли систему опалення. Єдине, що залишилось – побудувати нову котельню з сучасними котлами. Однак і це питання планують вирішити вже цього року. У садочку «Берізка» зараз тепло та комфортно. Зробити цей дошкільний заклад таким допомогли чеські партнери. Завдяки співпраці з Пардубіським краєм тут зробили капітальний ремонт приміщень. Наступним кроком стала заміна системи опалення. Дякуючи добрій співпраці із чеськими партнерами, Пардубіцький край вже вдруге виділив нам кошти через фонд «Віза» на капітальні ремонти у садочку номер 2 в Великому Березному. Якщо перший транш – це були кошти, направлені на капітальний ремонт самої будови із заміною даху, димовинт каналів, утеплення фасадів. У минулому році ми отримали кошти 430 тисяч гривень на капітальний ремонт системи опалення. Заміна системи опалення всередині повністю і будівництво нової твердопаливної котельні контейнерного типу. Ще до нового року тут замінили старі труби на нові та встановили сучасні батареї системою терморегуляції. Упродовж листопада 2018 року у закладі проводилася реконструкція системи опалення, яка потребувала вже заміни. Проведено роботи, саме замінено труби повністю, всі і батареї.
Єдине проблемне питання, яке зараз на стадії вирішення – будівництво нової модульної котельні. Адже старий котел та приміщення, де він знаходиться, вже давно не відповідають сучасним вимогам. Котельня в підвальному приміщенні колись по нормах допускалося, тепер не мала би бути тут котельня. Котел зроблений власноруч, саморобний, не зовсім ефективний. Взагалі, умов праці для персоналу нема. Все одне з другим пов'язалося, документація замовлена, проєкт в реалізації. Коефіцієнт корисної дії сучасних котлів буде набагато вищий. До того ж, система буде працювати як на дровах, так і на пелетах. Задум такий, щоб комунальне підприємство наше придбало обладнання для виробництва пелет і зразу використовувалися ті пелети на опалення наших комунальних закладів, а в подальшому і комунальних закладів районної ради, які розташовані в селищі Великі Березни. Роботи з будівництва нової котельні розпочнуться вже навесні, щойно сійде сніг. Тож запустити нові котли тут планують вже з наступного опалювального сезону. Крадіжки електроенергії – поширене явище. Жителі економлять, як можуть. Нерідко вдаються до незаконних методів. Зокрема, встановлюють магніти чи інші прилади, не підозрюючи, що цим самим шкодять здоров'ю та можуть сплатити чималий штраф. Мої колеги розкажуть більше. Закарпатці продовжують економити електрику незаконно. Попри суттєві штрафи та шкоду для здоров'я, встановлюють на своїх лічильниках пристрої для крадіжки електроенергії. За 1100 фактами наші працівники склали акти про порушення правил роздрібного ринку електроенергії та відповідних кодексів комерційного обліку тощо. Фактично, за всіма цими актами нараховано нарахування близько 6, на суму близько 6 мільйонів гривень. Це тільки у побуті. Також маємо близько 350 фактів фактично крадіжок електричної енергії серед юридичних споживачів. Використовують як дідівський метод, магніт, так і випромінювачі різного типу. Крадіжки працівники обленерго виявляють щодня з допомогою відповідної апаратури. Так називаємо теслометри чи магнітометри, вони призначені для того, щоб шукати постійні магніти. Тобто, от маємо магніт. Якщо так, от маємо тут магніт, тут от такий виносний зонд, бачите, він реагує на, причому на достатньо такої великій відстані. Знайдені прилади зберігають у сейфах для подальшої утилізації. Такого добра в обленерго чимало. От нещодавня знахідка – спалений лічильник. Ми бачимо лічильник, який споживач спалив для того, щоб приховати пошкодження пломби. В такому випадку споживач, який навмисно пошкодив лічильник, оплачує не лише ті кіловати, які він приховав згідно методики, а ще й експертиза. А експертиза може коштувати її до 4 тисяч гривень. На жаль, нерідко жителі такою економією шкодять власному здоров'ю та здоров'ю оточуючих. Зокрема, генератори згубно впливають на серце та нервову систему в організмі. Ця частота, на якій вони працюють, вона дуже шкідлива для здоров'я. Люди того не розуміють і, відповідно, скажімо, наносять собі і, скажімо, і не тільки собі, а й там сусідам і таке інше, людям, які там навколо проживають, дуже велику шкоду. Громадянам варто пам'ятати, що такі методи, як пошкодження розрахункового засобу обліку та пошкодження та зриву пломб на лічильнику, встановлення магнітів чи інших незаконних приладів, розцінюється як крадіжка електрики, тож відповідно передбачена і відповідальність. У Карпатах знову загубилось 5 туристів. Одного з них досі не знайшли. Про 2 випадки загублення туристів повідомили в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Закарпаття. Перше повідомлення про втрату орієнтиру в районі гори Гимба рятувальники отримали 24 січня близько 16 години. Тут загубились 4 лижники зі Львова. Вже о першій ночі, 25 січня, їх знайшли. Інший випадок стався теж вчора. Близько 19:45 рятувальники отримали повідомлення про те, що під час катання на лижах у районі полонини Драгобрат Рахівського району загубився громадянин Німеччини 71-го року народження. Рятувальники обстежили полонину та прилеглі території, але це поки не дало результату. Згодом о 22:30 у районі напрямку до полонини Урда було знайдено лиж, які, ймовірно, належали туристу.
Проблеми та перспективи впровадження послуг раннього втручання в Україні обговорили 24 січня у малій залі засідань Закарпатської ОДА. Захід організували в рамках зимової школи раннього втручання при підтримці Міжнародного фонду відродження. Більше у наступному сюжеті. Впровадження послуг раннього втручання в Україні, реалії та перспективи – така тема круглого столу, який організували за підтримки Міжнародного фонду відродження. У минулому році фахівці пілотних проєктів збиралися в містах Харків, Одеса та Львів. Цього року зимову школу приймає Ужгород. Проведемо круглий стіл паралельно із засіданням робочої групи з питання реалізації пілотного проєкту, зокрема створення системи надання послуг раннього втручання для забезпечення розвитку дитини, збереження здоров'я та життя. Майже 20 років послуг раннього втручання за ініціативи громадських організацій та батьків намагаються запровадити на державному рівні в Україні. В кінці 2016-го за розпорядженням Кабміну стартували 4 проекти запровадження надання з таких послуг у 4 регіонах – на Харківщині, Одещині, Львівщині та Закарпатті. Є великі проблеми емоційного стану батьків, і вони потребують з перших же днів підтримки професійної. Є великі проблеми в щоденному піклуванні про дитину в самих простих речах, тому що деколи кажемо там реабілітація, лікування чи інші послуги, вони дуже потрібні, але нема послуг, які б вирішували дуже прості речі, тому що, наприклад, буває дуже важко накормити дитину, просто фізично. Її можуть кормити там 3 години за раз і 6 разів на день – це майже весь день. А раннє втручання, воно вирішує самі отакі, маленькі, але дуже суттєві проблеми. І саме про це кажуть батьки, що це їм потрібно. Фахівці зібрались за круглим столом, аби обговорити проблеми запровадження надання послуг раннього втручання у регіонах. Послуга є мультидисциплінарною. Да? Тобто це послуга, яка одночасно, коли в одному приміщенні, одночасно працює кілька фахівців з різних галузей, з конкретною сім'єю, їхньою дитиною. От, що є також дуже унікальним, тому що в більшості наших закладів вітчизняних ми бачимо так звану кабінетну систему, коли до педіатра сюди, до логопеда туди, коли фахівці між собою, як правило, не комунікують. В результаті напрацювали вектори співпраці щодо механізму надання послуг раннього втручання на державному рівні. Розробки направлять на розгляд Міністерства соціальної політики. Приїхали, щоб вшанувати пам'ять Ференса Ракоці. На Закарпатті у січні традиційно відбулись Дні угорської культури. В рамках заходів до Мукачівського замку завітали повноважні гості, щоб покласти квіти до пам'ятника видатного угорського діяча. Більше про захід дивіться у сюжеті. Надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні пан Дярцьо Іштван з нагоди Дня угорської культури відвідав Закарпатську область із ознайомчим візитом. Визначною постаттю в угорській історії є князь Ференс II Ракоці. Néhány ilyen szakrális helyre tettem a magyar történelemnek, a szobrot Vereckére, Munkácsivárból és Ópusztaszerre. Ezek szinte légvonalban vannak egymással. Щоб вшанувати пам'ять відомого діяча, відбулося урочисте покладання вінків до пам'ятника Ілони Зріні та малого Ференса Ракоці, встановленого у верхньому дворику Мукачівського замку за участі Товариства угорської інтелігенції Закарпаття та Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород. Бронзовий пам'ятник княгині Ілони Зріні та Ференсу Ракоці був відкритий 27 лютого 2006 року. Az ember, ha egyszer meglátogat, akkor mindig a szíve visszavágyik. Különböző történelmi emlékhelyek arra mutatnak, hogy itt Munkács fölött emelkedő ciklán. Як відомо, згідно рішення Національної асамблеї Угорщини, 2019 рік оголошено роком пам'яті Ракоці, і ця подія стала першою із ряду закарпатських пам'ятних тематичних заходів. És amikor kisütött az avatásnál a nap, mindenki úgy felkapta a fejét, és azt mondták az emberek, hogy jó jel. Замок Паланок – місце, яке має неабияке відношення до становлення угорської історії та культури. А цей пам'ятник – символ, що угорці Закарпаття бережуть своє минуле. Вузькоколійка Анця Кушницька стане новою родзинкою Закарпаття. Скоро Боржавською вузькоколійкою почне їздити румунський паровоз з кількома пасажирськими вагонами. Також планують відреставрувати історичну будівлю залізничної станції в селі Приборжавське на Іршавщині. У Закарпатській ОДА заявили, що відновлення Боржавської вузькоколійки – пріоритетне завдання для розвитку зеленого туризму Закарпаття. Варто зазначити, що перша черга вузькоколійки, яку в народі прозвали Анця Кушницька, здана в експлуатацію ще в 1908 році при Австро-Угорщині для перевезення деревини з гірських масивів Закарпаття, уздовж ріки Боржава. У грудні цього року унікальна залізниця відсвяткувала 110-річний ювілей. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите про таке. Нагородили. Відзначили медпрацівників. Регуляція русла – грантовий проєкт.
На цьому наш випуск завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.